Як відомо, засновниками Києва у 482 році були три брати – Київщик Хорив та сестра їхня Либідь. Вигідне розташування, сприятлива політична обстановка. І за декілька століть Київ стає могутнім і красивим містом. Проте йому довелося пережити немало труднощів. Так, 6 грудня 1240 року хан Батий ущерть розтрощив і спалив Київ. Київ героїчно тримався майже 11 тижнів. Останнім опорним пунктом була Десятинна церква, яку захисники перетворили у міцну фортецю. У ній заховалися мирні жителі – жінки, діти і старі. Але храм був зруйнований. Під уламками загинули й останні захисники Києва. З 50-тисячного населення після Батиєвого погрому у місті залишилось не більше 2 тисяч жителів. Після того, як Батий знищив місто, Києву знадобилось майже 6 століть, щоб його населення знову становило 50 тисяч чоловік. І що цікаво, весь цей час Києва як єдиного центру не існувало. Він фактично складався із 3 самостійних частин – Подолу, Печерська та Верхнього міста. Поділ був основою Києва, там жила більшість городян, там вирували торгівлі і ремесла. У Верхньому місті проживали переважно представники князівської, королівської чи царської влади, то обслуговуючи їх персонал. Печерськ – це перш за все Києво-Печерська лавра. До лаври сотнями тисяч приходили віряни. І слово святих отців мало небояку вагу у справах міста. У 1811 році страшна пожежа охопила Поділ, найбільш заселену частину міста. Поділ горів 3 дні. Густий дим було видно на відстані 130 кілометрів. Але район почав швидко відновлюватись. А у 1837 році був затверджений новий генеральний план забудови міста. Так, на початку 19 століття Печерськ, Подол і Верхнє місто з'єдналися, і Київ став одним цілим. Того ж століття у Києві з'являється кілька великих промислових підприємств. Місто забудовувалось вкрай швидко. У наступні 40 років кількість навчальних закладів зросла з 38 до 152. Число студентів збільшилося з 5 тисяч до 22 тисяч. Також було побудовано ланцюговий міст, найдовший на той час у Європі. Засновано політехнічний інститут. На Шулявці починає працювати завод «Більшовик». У 1870 році споруджено міський водопровід, і згодом починає працювати каналізація. У 1892 році вдруге у світі вулицями Києва промчав електричний трамвай. А з 1888 року в Києві запрацював телефон. Вже в кінці 19 століття Київ був одним із промислових, культурних і політичних центрів Європи. А у 20 столітті Київ пережив громадянську війну, Другу світову війну, окупацію, у якій було знищено близько 200 тисяч жителів міста, Чорнобильську трагедію та повінь. Сьогодні, переживши багато випробувань, столиця України, Київ,
займає площу 847 кілометрів квадратних, налічує близько 3 мільйонів чоловік, 52 станції метро та є одним із найкрасивіших міст світу. За християнською легендою, на місці майбутнього міста, на високій горі, побував апостол Андрій. Поставив на ній хрест і сказав, що тут виникне велике місто. Так і сталося, і я вірю, що Київ з кожним роком буде ставати краще і краще.